Постійні суперечки, крики, погрози, недомовленості, страждання дитини. Часто після розлучень чоловік і жінка не можуть дійти згоди щодо виховання дитини, з ким вона буде. Ситуація вкрай ускладнюється, коли йдеться про інтернаціональні сім'ї. Така історія і сталася у жінки з Маріуполя – Антоніни. Вона була заміжня з іноземцем. 2 роки тому у них народився син, а пізніше вони вирішили розлучитися. І начебто розійшлися мирно, але, як виявилося, перемир'я тривало недовго. Моего ребенка он выкрал, я его не вижу уже 10 дней, он скрывается на территории американского консульства. Я очень сильно люблю своего ребенка, я очень скучаю, и скучаю – это даже не то слово. За словами Антоніни, вона не перешкоджала спілкуванню сина з батьком. І якраз під час такої зустрічі, коли бабуся хлопчика привезла його на побачення з татом, чоловік забрав хлопчика з собою. Похитил этого ребенка из моих рук. В отеле по предварительной договоренности мы должны были приносить ребенка на встречу с папой. Мне очень стало плохо, я вышла из номера. Антоніна з чоловіком офіційно ще не розлучені. За словами жінок, іноземець разом з дитиною зараз перебувають на території посольства США. Мати хлопчика зверталася і до поліції за допомогою, і до консулів, але їй нічим не можуть допомогти. Посольство іншої держави є територія цієї держави, і ніхто не має права втручатися у справи цієї держави. Батько має такі самі рівні права, як і матір, бачитися, спілкуватися з цією дитиною. Така ситуація – ніщо інше, як міжнародне сімейне викрадення. І подібні випадки трапляються часто. Чому ж ніхто не може допомогти одному з батьків повернути викрадену малечу? Питання просте, кажуть експерти. В Україні це не є злочином. Такі випадки взагалі не підпадають під сферу діяльності поліції. Якщо хтось із батьків незаконно забрав дитину і вона перетнула кордон України, то потрібно звертатися в першу чергу до Міністерства юстиції України. Оскільки саме Міністерство юстиції України може встановити контакт з органами країни, де викрадена дитина перебуває, та в першу чергу забезпечити захист прав дитини в найкращих її інтересах. До нас звертаються 4 видами заяв. Це про повернення дитини в іноземну державу, якщо дитина перебуває в Україні. Це про повернення дитини в Україну, якщо дитина перебуває за кордоном. І про забезпечення реалізації прав доступу до дитини, яка проживає в Україні, і доступу до дитини, яка проживає за кордоном. І таких заяв поступає чимало. За статистикою Європейської міжнародної федерації безвісті зниклих дітей Missing Children Europe, більшість випадків, пов'язаних з розшуком дітей за кордоном – це сімейні викрадення. У деяких ситуаціях дитина роками не може обійняти рідну маму або тата, живучи за сотні, тисячі кілометрів, а то й на іншому континенті. Часто у таких випадках батько або мати викрадачка можуть даватися до того, що не надавати інформацію, де саме там, в яке місто поїхали, в яку країну поїхали, переховуватися для того, щоб унеможливити контакти другого з батьків з дитиною. Але такі суди триватимуть не один місяць та навіть не один рік. І за такими суперечками батьки часто не розуміють найважливішого моменту. Страждає від їхньої поведінки найбільше дитина. Ані хлопчик, ані дівчинка не можуть рости без батьківської повноцінної любові, без піклування мами чи тата. А час, поки триватимуть ці суди, поки дитина буде без любові одного з батьків, лише завдасть удару її психіці. Тут є певні складнощі, тому що проходить певний час і досить великий час для того, щоб повідомляти. Дитина вже пристосовується до іншого оточення. І дитина вже сформувала певне коло там спілкування. Вона знаходиться в певному колективі. І тут, аби дитина за той час, поки Міністерство юстиції буде вирішувати проблему, не страждала без одного з батьків, батькам варто знайти всі можливі варіанти, аби дійти до мирного договору. Для того, щоб допомогти батькам домовитися, існують спеціально натреновані люди – сімейні медіатори. Це людина, яка має вищу освіту у сфері психології та юридичного права, яка не є представником батька чи мами, а працює виключно в інтересах дитини. Медіація, по суті, це перемовини. Це перемовини з нейтральним посередником, медіатором,
який навчений для цього, професійний, кваліфікований, який не приймає рішень, це не суддя, не наштовхує на якісь рішення, навіть не шукає ці рішення, його задача – допомогти налаштувати спілкування таким чином, щоб батьки самі могли його знайти. Дуже часто під час розлучень саме дитина стає заручником конфлікту між батьками. Адже доки триватимуть такі ситуації, як у Антоніни з чоловіком із Маріуполя, страждати в першу чергу буде дитина. І Антоніні самі треба зробити все можливе, аби домовитися з чоловіком та мати змогу бачити сина. Можливо, якби жінка не витрачала час на конференції з журналістами, на гучні брифінги з заявами, а спробувала звернутися до фахівців, які готові допомогти у розв'язанні таких конфліктів, вона змогла б домовитися з чоловіком і знову обійняти сина. Якими б складними не були стосунки у партнерів, в першу чергу батькам треба розуміти, що дитина має право на любов і піклування і мами, і тата. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.